У Рівному відбувся Покрова Half-Marathon 2021. Такий захід проводиться на Рівненщині вже вчетверте, цьогоріч на території гідропарку. Участь взяли всі охочі, незалежно від віку. Загалом у програмі три дистанції – 2 кілометри 350 метрів, 10 кілометрів та 21 кілометр 100 метрів. Найбільше бігунів – першому, найкоротшому забігу. Одна з його учасників, Інна, каже, професійно таким видом спорту ніколи не займалась, але разом з чоловіком беруть участь в подібних марафонах уже не вперше. Сьогодні бігла невеличку дистанцію, 2,350, якось не ризикнула на 10, хоча в минулому році бігла 10. Загалом, мені подобається приймати участь в таких забігах. Емоції класні, навіть якщо тобі на дистанції важко, в тебе завжди є та ейфорія після фінішу. Один з організаторів півмарафону Сергій Ющишин зізнається, через змінене місце проведення забігів учасників порівняно з попередніми роками трохи менше. Проте зазначає, на рівненські забіги приходять не лише рівняни, а й гості з усіх областей України. Це великий захід, вже традиційний для нас, ми будемо далі продовжувати. Цьогоріч траса не та, що завжди. Сьогодні у нас 300 учасників, з погодою нам пощастило. Наче все вдається, всі задоволені, у нас класні медалі, класні стартові набори. І ще один спортивний захід на Покрову – тест Мерфі. У ньому взяли участь правоохоронці, представники екстрених служб та учні поліцейської академії. Почались змагання з бігу дистанцією у 1600 метрів. Після того у парку Шевченка учасники змагались в естафетах – 100 присідань, 200 відтискань та знову 300 присідань. Опісля виконання цих нормативів учасники взяли участь у забігу вулицями міста до Майдану Незалежності. Дуже добре так в свято вийти, пробігтись, позаніматися з бойовими колегами, побратимами. Так, сказати, віддати честь загиблим воїнам України, бо все ж таки ми біжимо, це з пам'яттю про них. Як учасники, так і організатори зазначають, проводили ці спортивні змагання на честь загиблих воїнів України й тих, котрі зараз бережуть наші кордони. Додають, надалі такі змагання на Покрову стануть традиційними. Перший 100% не останній, тому що хлопцям сподобалося. В першу чергу ми це робили пам'ять про загиблих і шану про живих. А так, в подальшому будемо проводити, я думаю, більш масштабно. Приїхали спробувати свої сили у Мерфі і гості з Волині. Один з них – Олександр. Каже, вперше бере участь у таких масштабних змаганнях. Проте фізична підготовка допомогла виконати всі завдання. Дуже виснажливо, але настрій гарний все одно. Хоч не відчуваю ні рук, ні ніг. Дякую моїм колегам з Рівного за запрошення. З Волині приїхали, ще будемо приїжджати до вас. Тут все на лице можу показати, як воно після того. Такі тести на витривалість проводять по всій Україні. За словами організаторів, вони стануть традицією і на Рівненщині. Марія Терещук, Сергій Савта, Денис Коломис, телеканал ITV.